Писанки для Байдена, Дуди та Джонсона вишили українські майстрині з Запоріжжя, Дніпра та Києва. Такий подарунок зробили до Дня Незалежності України, аби віддячити президентам США, Польщі та прем'єр-міністру Великобританії за підтримку України. Ці дві оберегові писанки у синьо-жовтих та помаранчевих кольорах вишила майстриня громадської організації «Запорозькі берегині» Тетяна Дем'янова. Каже, робота зайняла 2 тижні. Я захотіла вишити соняхи, бо це наша квітка традиційна, українська, в жовто-блакитних кольорах, як бачите, так, і квіти у вигляді серця з одного боку, і з іншого боку це обов'язково герб має бути. І підпис ви бачите, що вибрала з англійською мовою підпис, вибрала зміст «Long live Ukraine», тобто «Хай живе Україна довго», так, і «Stand for Ukraine», це «Стань за Україну», «Стій за Україну», «Борись за Україну». Кожному ми вишили по 2 такі писанки. Одна писанка виконана в традиційних кольорах національного прапора тієї країни, куди ми будемо передавати, а друга писанка в традиційних українських кольорах жовто-блакитні. Ми вишивали всі яйця хрестиком. І якось так не зговорювались. Бачите, писанки, вони двосторонні. І на кожному боці свій малюнок, свій візерунок. Ми так вирішили, що що от наше таке українське сакральне, знаєте, якийсь оберег, це дерево життя. І на кожному з яєць, які дарували, я вишивала дерево життя в кольорах прапора тої країни, керівнику якої ми будемо дарувати. Чому? Ну, ми так домовились. Вишиті писанки для президентів США, Польщі та прем'єр-міністра Великої Британії майстрині сподіваються передати найближчим часом. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.